Це, мабуть, щось Боже, типу одягу. Жакету, так. Камізелька – це така одежина, безрукавочка. Камізелька. Щось таке із жіночого одягу, наприклад, головний убір. Традиційний, мені здається, одяг такий, він зараз такий стає сучасний, як на мене. Безрукавка. Навіть не знаю, що це таке. Пальто. Сарафан, футболка, мені здається. Да, щось. Щось таке. Щось, якийсь предмет з одягу. Камізелька. Не знаю, якась... Карета, не знаю. Мені якась асоціація з галочками, можливо, щось таке. Дивило. Ну, якщо дивило, це від слова дивиться, не знаю. Дивило? Ну, це може бути якийсь предмет, якимось щось, ну, виконують якусь роботу. Дивило, давило, ні? Щось таке дивне, щось таке, ну, мабуть, теж таке, що може молодь здивувати, я так думаю. Лупа чи щось, ну, щось подібне. Щось дивитися, да. Ой, я навіть не знаю. Той, хто постійно дивиться на тебе, мені щось так здається. Або якийсь предмет, щось наподобі лупи. Дивила, якийсь дивний, або... не знаю. Дірочка. Дірка. Не можу відповісти. Дірка? Як дірка. Дзюрок. Шнурок. Дзюрок. Струмочок. Це картопляники. Ну, бульбаники – це даруни. Ну, це, мабуть, їжа. Щось там бульбаники пов'язане з тим, що з блюдом, якесь блюдо. Ну, це, мабуть, якийсь продукт, який, мабуть, ну, з картоплі. Щось з картоплею пов'язане. Як якась їжа. Так, їжа якась. Бульбаники. Дзвіночки. Може, якась їжа? Здається, якась їжа. Щось картопля? Щось таке. Картошка? Булєбочка. От не знаю. О, Боже, це звідки? Без поняття. Це, мабуть, десь із Галичини щось таке. Асоціація. Головний убір. Знаю. Не знаю. А я навіть не знаю, що це. Їжа. Мила дівчинка? Або їжа, може, з'їжджається, це з'їжджає. Бульбашка.